Здравствуйте. Мне выпала честь сегодня представить вам замечательный аутентичный ансамбль из-под Киева под названием «Барвинов». Наши гости, бабушки и дедушки, совершенно замечательные. Их собрал Алексей Заяц, это фольклорист. Ну, в принципе, он является носителем традиции. Собственно, что тут говорить? Посмотрите на них сами и послушайте. Приветствуем! Ансамбль «Барвинов». Bye.
що прозвучала пісня із Купальського обряду. Із України прийнято із 6 липня на 7 липня пізновечері проводить давній обряд Івана Купала. І це фрагмент весільної пісні, під яку робили саме Купайло із дерева вишні, прикрашали його стрічками, барвінком, калиною, а потім спалювали на вогні, бо саме огонь очищає всіх, усе від цього лихого, недоброго. Так являється, що треба було це Купайло спалити, щоб все горе, вся біда згоріла в цьому вогні. Наступна пісня теж буде із петерчано-купальського циклу. Ой-о, полі, полі, на мало, так построїв хлопчина комору. Дай вирубаві конечку, плакала вега, гала.
є що гулять, є прибраний врожай, зібраний, тепер можна вже справляти весілля. І тому покажемо зараз фрагмент весільного обряду, коли наречені знімають вінка, розплітають, брат розплітає косу, і дві жінки, дві свахи, скривають наречену, і це вже являється, хустка являється символом жіночності. Це вже так, от до вашої уваги. Староста, пані постароста! А ми раді слухати! Благословіть Молодовський! Бог благословить! І в другий раз! Бог благословить! І в третій раз! Бог благословить! І в третій раз і разом! Хай Бог благословить! О, я тебе, сестрице, Андрія. Дівчата,
збираються на вечорниці, гуляють, прядуть, підготовляють нитки, що потім уже після Різдва Великий піст вноситься в ткацький верстат і починають ткати. А до того часу підготовляється пряжа. І якраз заспіваємо для пісні. Пісня «Колядка», але колядка церковного походження. Колядка, перш я заспіваю сам колядку, це давня колядка, але вже з християнським впливом, бо співається приспів «Святий вечір» або «Христос народився, радуйся землі», бо Христос народився. А другу колядку, яку виконає колектив, це колядка церковна. От у нашому селі наших бабусь навчив колись дяк. Це було років 150 тому назад. Так, ця колядка була популярна у селі, але вже згодом і зникла. Але, слава Богу, ми її відновили, так, при першому виконанні, так як вона повинна була виконуватися. Веди, Боже, веди Твоя
цей період, де ж відбувалися вечорниці. А які вечорниці без музик? Це ж не вечорниці. Не вечорниці. І я кажуть у народі, ой, заграйте музики, замузичте мені. Нема в мене чоловіка, да позичте мені. Ой, заграли музики, замузичили. Нема в мене чоловіка, да позичили. Зараз ми покажемо український танець гречан. Thank you.
бабушки к нам позавчера приехали, а вчера они целый день с утра до вечера, до позднего, гуляли свадьбу, веселье, настоящую украинскую. Их попросили, вот Алексея попросили провести свадьбу под Москвой, под Москвой. А сегодня с утра мы уже на колокольню слазили, храм Христа Спасителя. А позавчера мы весь Арбат туда-сюда прошли с песнями и плясками. Так что вот как вы думаете, бабушки устали или нет? По-моему, они не выглядят уставшими. Давайте их подбодрим. Отдельное спасибо музыкантам прекрасным. Виктор и Виктор. Продолжаем. Вот бабушки мне сейчас вот бабушки мне сказали, что они сейчас раскачивались. Сейчас будет еще краше. Я вчера была на веселье. Приветствую.
Oh,
ми хотіли б заспівати пісню. Може, бачили мультфільм «Зілбіл піос». Ну, конечно. Попросим нашу знайому, вона сказати вже, вона нам як сестра, да, Смірнову. Части концерта, потому что она уже не помнила, но в принципе, не знаю.
дівчат до танців? Та ви ж навчіть спочатку. Будемо вчити, не соромтесь, беріть дівчат. Дівчата, беріть ініціативу в свої руки. Раз хлопці соромиться. Дякую. Чого? Що вийшло? Майте чарку.
ось я бачу, кавалер і дами. А вас вот так вот приобщают к традиции. Да? Мы пока записываем. А, добрый. Мы два тогда танцевали, тёпки. Лёш, Лёш. Вот там парочка, видишь? Надо брать. Вот там, Лёш, Лёш. Проходите, у вас можно? Давайте вас. Лёх, ты только объясни, да? Вот да. Вот так сейчас будем учить. Проходите. Возможно? И вас можно сейчас. Встаем, вот и парень полон. Так, ключа тут есть. Здесь начал бы ключа, ты тут указал. Oh, oh, oh.
Так, ну, дівчина в середині, хлопець на зоні. На зоні, на зоні. Снаружи. Снаружи, снаружи. Так, надіємо кругу. Переходимо. Всі з крайніх ніг, якщо парня правая, дівчина лівая. Воду здорово. Такой полипус. Там, два шага. Теперь так. Теперь так. Thank you.
всі, от як ми сьогодні типу парами. Що, а то так, стоїмо, дівчина бігти поперед нас, як це так? От як ви стоїте, так ви і виходите. Лівою рукою. Ось ви от стоїте, от хлопці, ось йшли, о, і зразу пуститесь. Ясно? Повторяємо. Mm-hmm.
Веселье продолжается.